Привіт, друзі! Продовжуємо нашу серію уроків про анімацію і камери. І на цьому уроці ми розберемо з вами вже, як анімувати самі камери і також потрібні нам об'єкти. Поїхали! Отже, продовжуємо ми з вами з того місця, де закінчили. А саме є в нас наша квартира. Я наразі видалив наші камери. Створимо швиденько нову. Плюсик, Cinematic, Cine Camera Actor, витягуємо, тиснемо G, щоб бачити всі наші допоміжні об'єкти. І давайте зайдемо в контроль камери і оберемо потрібний нам ракурс. Давайте почнемо із нашого декору. Ось приблизно такий ракурс мені подобається. Я оберу, що це є DSLR, оберу 50 мм, тому що це така собі доволі предметна візуалізація. І обов'язково виставляємо фокус на потрібному нам місці. Я на цьому декорі виставлю фокус, все решта в нас гарно є розмите. Супер. Тепер, що ми хочемо з вами зробити, це анімувати саму камеру. Для цього нам в контент-браузері Ctrl-пробіл натискаємо, створюємо папочку Sequence, правий клік, Cinematic, Level Sequence. Назвемо його, ви можете назвати так, щоб ви розуміли, що в ньому буде відбуватись. Там якийсь Decor on Table чи щось таке. Я в своєму випадку назву просто 01. Подвійний клік. І в нас відкриється наш Sequence. Я завжди прикріпляю Sequence в нижній частині екрану, тому що нам потрібна максимально вся горизонтальна площа, тому що тут ми якраз будемо ставити ключики і створювати нашу анімацію. Ось. Нам потрібно в наш Sequence додати нашу камеру. Це можна зробити, натиснувши плюсик, Add Actor to Sequencer, і в пошуку набрати камера, і воно покаже всі наші камери, в даному випадку в нас тільки одна, ми можемо її обрати. Другий варіант – знайти камеру в аутлайнері і перетягнути сюди, і відпустити мишку, і вона додасться. А третій варіант – це коли в нас наша камера є виділена, ми коли тиснемо плюсик, Add Actor to Sequencer, виділений об'єкт завжди буде зверху. Давайте я на прикладі, ось тут лежить iPhone як декор, і я натискаю Add Actor to Sequencer, і ми бачимо, що Apple iPhone 11 є вище всіх, він є виділений, і щоб простіше було додати його в Sequencer. Отже, камеру ми з вами додали, і для того, щоб повернутися у вид з камери, те, що буде в нас рендеритись в нашому секвенсері, ми натискаємо навпроти камери ось такий значок камери. Ми повертаємось у вид з камери, і тепер давайте її анімувати. Тут в нас є таймлайн. По замовчуванню він має 5 секунд і в 30 кадрах в секунду. Тобто наше відео буде рендеритись в 30 кадрах в секунду. Відповідно, 5 секунд по 30 буде 150 кадрів. Ось тут зверху видно кількість кадрів. При бажанні ми можемо показати не кадри, а секунди. Натискаючи ось тут, у нас є Show Time As, і ми можемо обрати Seconds, і тоді ми будемо бачити 1 секунда, 2, 3, 4, 5. Якщо нам потрібно збільшити наш секвенс, ми з затиснутим контролем крутимо колесико мишки, просто зменшуємо нашу область, яка в нас показується, збільшується показана кількість секунд, і ми можемо розтягнути ось цим червоним повзунком до потрібної довжини наш ролик. Допустимо, в нас буде там 10 секунд. І тоді обов'язково ось цей Camera Cuts теж розтягнути, тому що рендеритись буде тільки те, що є ось тут в Camera Cuts. Тобто, якщо тут пусто, наша картинка відрендериться пустою. Обов'язково розтягуємо на всю довжину. Тепер наш ролик, який ми будемо рендерити, буде складати 10 секунд. Тепер давайте пройдемось по кнопочках, які в нас є в нашому секвенсері, якими ми будемо в основному користуватись. Отже, ми побачили з вами кнопочка 30 FPS, тобто це є кількість кадрів, з якої буде рендеритись наша фінальна анімація. В принципі, раджу всім таку якусь кіношну або архітектурну анімацію рендерити в 30 кадрах в секунду, тому що тоді вона виглядає реалістичнішою. Якщо ми поставимо 60 кадрів в секунду, так, відео буде плавніше, але воно буде вже не таке реалістичне, воно буде таке трішки лялькове, тому що воно занадто буде таке вилизане то відео, мені не подобається. Можете спробувати, звичайно, один і той самий ролик відрендерити в 30
і в 60 кадрах в секунду, і побачите різницю. Тому що стандартно motion blur, тобто швидкий рух камери, і при тому, як змазується картинка, або якщо якийсь автомобіль проїжджає в вашому кадрі, motion blur є налаштований на 24-30 кадрів в секунду. Тобто при 60 той motion blur вже не буде правильно виглядати, і ми мусимо змінювати певні додаткові налаштування. Отже, наступна кнопочка, яка включена, це магніт. Тобто це до нас, коли ми створимо ключики анімації, до них буде ось цей повзунок прилипати. Залишаємо включеною. Далі важливі для нас кнопки, це є ось цей ключик, буде створювати для нас автоматично ключі анімації. Що це означає? Допустимо, нам подобається ось перший наш кадр нашої анімації. Ось цю головку нашого таймлайна можемо повернути на початок в нульовий кадр ось цими стрілочками. В нульовий, в останній кадр, і в нас є, звичайно, там play, і наша анімація почне грати. Повертаємо на початок і створюємо ключик Transform. Що таке Transform? Тобто будь-яка трансформація нашої камери. Перенесення, поворот, чи навіть масштаб. Ну, нашу камеру ми не будемо масштабувати, але якщо ми анімуємо якісь об'єкти, ми можемо додатково ще й масштаб їхній міняти. Ставимо ключик на Transform. Тобто ми собі, грубо кажучи, заблокували наше стартове місце. Все, тепер ми переносимо ключик в кінець і просто рухаємо нашу камеру в якесь інше місце. Все, я тільки відпустив праву клавішу мишки, ви бачите, автоматично створився ключик. Тому що стоїть ось ця кнопочка. Якби її не було, наша анімація би не створилась, тому що не створився би ключик, треба було вручну натиснути знову ось тут Transform. Інколи зручно, але інколи ви можете пересувати, пробувати різні об'єкти, і воно буде багато ключів робити. Я не дуже люблю, але щоб ви про неї знали. Я виключаю, і я видалю цей останній ключик, і камера, відповідно, повернеться в сам старт, тому що в нас ось тут стоїть ключик початку нашої анімації. Тепер, як би я зробив анімацію цього кадру? Перший кадр в нас є ось тут. Тепер ми пересуваємо наш повзунок в останній кадр і летимо камерою в потрібне місце. Тобто я зроблю просто легенький ось такий рух назад. В нас збився фокус, ми зараз його поправимо. Все, ми відлетіли в потрібне місце і натискаємо Transform знову ключик. Створився ключик, і тепер, коли ми будемо рухати нашу головку таймлайна, бачимо, ми створили анімацію. Давайте спробуємо. Повертаємось назад, тиснемо пробіл, це є play, і бачимо нашу повільну анімацію. Ось. Давайте повернемось на початок, і я ще кілька слів скажу про ось ті ключики, які ми створили. Як ви бачите, зараз вони у вигляді трикутничків. У вас по замовчуванню вони будуть не у вигляді трикутничків, а кружечків. Що це означає? Це означає вид наших ключів. Про це не треба дуже переживати, але наступна наша кнопочка, якою ми користуємось, ось цей такий ромбик, тут якраз є види всіх ключів. По замовчуванню стоїть ось цей Cubic Auto. І ви в будь-який момент можете міняти ці ключі. Тобто я просто ось так обвожу їх мишкою, правий клік і обираю вид ключа. От я поставлю їх теж Cubic Auto, бачите, вони перетворились тепер в кружечки. Що це означає? Зверніть увагу на рух камери. Я натискаю пробіл. Бачите, камера на самому початку вона практично не рухається, пізніше до центру вона розганяється, і з центру вона знов сповільнюється до повної зупинки. Тобто от помаленьку розігнались. Їдемо, і зараз починає приторможувати плавно до нуля. Якщо ми залишимо так, то і створимо всю нашу анімацію про цю квартиру з такими ключами, наша фінальна анімація буде виглядати дуже рваною, тому що кожен кадр буде розганятись, зупинятись, розганятись, зупинятись. Це дуже дратує. Інколи це потрібно, але загалом я завжди всім рекомендую поставити, щоб по замовчуванню створювались лінійні ключі. Лінійні – це означає ось ці трикутнички, тобто ми виділяємо наші ключики, і ось тут переводимо їх в лінеар, лінійні трикутники, ось ці обираємо. І ці теж правий клік переводимо в лінійні. Що це означає? Що від початку до кінця швидкість руху камери не буде змінюватись, тобто вона буде стартувати відразу на певній швидкості і так і закінчиться. І якщо ми створимо всі наші анімації про цю квартиру з однаковою швидкістю, наш ролик буде виглядати максимально професійно.
Тобто, дивіться, зараз я включу анімацію, я тисну пробіл, і в нас є рух просто постійний з одною швидкістю. Він не розганяється, не тормозить, просто такий плавний, повільний рух. Тепер давайте повернемось до... поправимо з вами фокус. Але перед тим я скорочу наш ролик. Все-таки він йде 10 секунд, і нам просто кожен раз 10 секунд дивитись – це дуже довго. Для того, щоб скоротити, я просто перетягую назад на 5 секунд наш повзунок фінішу. І ми цю анімацію теж можемо пересунути. Але дивіться, якщо я зараз цей ключик пересуну сюди, наш рух стиснеться. Тобто наша камера вийде, що вона раніше цю відстань проїжджала за 10 секунд, зараз вона буде проїжджати за 5 секунд. Відповідно, вона стане швидшою, можна так сказати. Давайте подивимось. Зараз у нас ось так повільно наша камера йде, тому що наш ключик розрахований на 10 секунд. І тепер, якщо я цей же ключик пересуну до кінця, як бачите, наша камера рухається швидше. Відповідно, тут ви мусите вже собі вирішити, чи ви залишаєте, чи просто ваша камера буде їхати швидше, або, відповідно, відстань, на яку від'їжджає камера, мусите змінити. Тепер, це ми побачили, як, можна сказати, анімувати трансформацію, тобто якийсь рух або поворот камери. Тепер ми можемо розглянути ще фокус. Як ви бачите, в нас є зараз виділена камера, і справа ми бачимо в Details всі її значення, ті, що ми розібрали на попередньому уроці. І як бачите, справа є ромбики. Що таке ромбики? Це є все, що ми можемо анімувати у секвенсері. По замовчуванню в нас виведені сюди такі стандартні значення, які найчастіше всі анімують. Це є трансформація, тобто рух самої камери, фокусна відстань об'єктива, тобто 50-ка об'єктив 50 мм, а це відстань, на якій сфокусований наш об'єкт. Тобто ось ця відстань – наш мануальний фокус ручний. І ми можемо його теж анімувати. Тобто ми в першому кадрі ставимо собі намалювати Drag Debug Plane. Бачимо, що фокус перетинає наш декор, нам все підходить. Але при тому, коли ми віддаляємось, наш фокус їде разом з нашою камерою. Відповідно, ми переходимо в останній кадр і пересуваємо наш фокус туди, де він би мав бути. Ось він має залишитись на нашому декорі десь ось тут. Ми пересунули. Можемо натиснути ключик на фокусі ось тут, або ось тут справа. Натиснули. Забираємо Debug Plane. Повертаємось в перший кадр і... Ага, і дивіться, що сталося. Чому зараз стало навпаки? Тому що ми забули поставити початковий ключик. Тобто ми відразу поїхали в останній кадр і в ньому змінили значення. Але так як у нас не було попереднього ключика, то наше значення просто помінялось і все. Давайте ми повернемось в перший кадр, включимо наш плейн і просто повернемо його на потрібне місце. І поставимо ключик. От він би поставився автоматично, якби була поставлена ось ця кнопочка. Але я люблю робити це вручну, тобто я просто клікну, зробився ключик. І тепер ми маємо вже плавну анімацію з фокусом, який залишається на цьому об'єкті. Давайте я натисну Play. І ми бачимо, що декор залишається у фокусі, камера плавно від'їжджає. Це є приклад такої простенької анімації камери. Давайте я покажу, як ми можемо ще анімувати. Закрию цей секвенсер. Вийдемо з цієї камери. Створимо ще одну. Можемо просто продублювати цю. Нехай теж буде 50 мм. Оберемо її. І подивимось на цей декор ось так зверху. І зробимо тепер такий круговий обліт. Ось щось типу цього. Ось так виставляємо наш перший кадр. Давайте виставимо фокус теж десь в цьому районі. І йдемо в Sequence, створюємо Level Sequence 02. Також, дивіться, давайте я зайду. Дивіться, камера зараз виділена. Камера Actor 2. Я тисну Add to Sequencer, і вона ось тут з самого верху. Я натискаю, ми її додали вже в наш секвенсер. Але я його закрию зараз і відкрию наш попередній. Для чого? А для того, щоб показати вам ще одну таку корисну штуку. Натискаємо Ctrl-пробіл, щоб викликати наш контент-браузер. І дивіться, в нас є наші секвенси. Зараз є відкритий перший, тобто те, що ми бачимо ось тут у viewport, це є те, що буде рендеритись в цьому секвенсі.
ми можемо зробити картинку для ось цього level sequence. Клікаємо правою клавішою Asset Actions, і тут є Capture Thumbnail, тобто цей level sequence зробить собі картинку з viewport, і воно буде виглядати ось так. Тиснемо, і ми вже бачимо приблизно, що ми рендеримо в цьому секвенсі. В другому теж подвійний клік. Не забуваємо включити камеру. І повертаємось теж. Правий клік, Asset Actions, Capture Thumbnail. І тут вже є картинка з цієї камери. Так буде простіше пізніше знайти потрібний вам секвенс. Крім назви, ви ще можете візуально оцінити, де що в якому секвенсі знаходиться. Окей, повертаємось ми до другого. В нас є наша камера. І ми давайте створимо тепер такий круговий рух нашої камери. Як ми це робимо? Ставимо знову в першому кадрі трансформ, тобто такий стартовий кадр нам подобається. Поставили. Йдемо в останній кадр і пересовуємо камеру так, як нам подобається. В нашому випадку летимо нею, так контролюємо, як у в'юпорті. Десь ось це буде наш фінальний кадр. Поставили, знову клацаємо на трансформ. Їдемо в початок і подивимося, що у нас вийшло. Натискаємо, бачимо, що в принципі анімація окей, але дивіться, я зараз вийду із управління камерою, відсунусь, і ми, якщо маємо відкритий секвенсор, ми бачимо ось таку тонесеньку лінію, це є траєкторія нашої камери. І як бачите, вона є рівна, пряма, тобто нам хочеться зробити круговий рух, а наша камера летить по лінії. Ми це зараз поправимо. Як? А ми йдемо в середній кадр 2,5 секунди і можемо просто взяти і відтягнути камеру приблизно ось так і поставити посередині ще один ключик. Як бачите, наша траєкторія змінилась, але ключик є лінійний. Це означає, що він не має ніяких кривих. Відповідно, у нас зараз вийде, що камера ламається. Тобто вона летить, потім тут кут, і вона летить вже в іншому напрямку. Це виглядати буде ось так. Вже краще, але ми бачимо такий чіткий перелом в тому місці. Тому, щоб це поправити, ми цей ключик переводимо якраз ось в цей автоматичний перший. Тиснемо. І дивіться, якщо я вийду знову з пілотування камери, наша лінія перетворилась вже в криву. І тепер включаємо нашу анімацію і бачимо круговий обліт навколо нашого декору. Або ж можна створити зовсім автоматичний обліт. Як це відбувається? Давайте я видалю ці ключики. Камера повернулася в вихідне положення. Давайте ми тут створимо перший ключик. І тепер виходимо з пілотування камери. Виділивши камеру, ми бачимо, що бачить камера. Йдемо в останній кадр і можемо просто руками пересунути камеру, наприклад, ось так, і розвернути. Тобто це складніше, звичайно, треба попадати, але це можливо. Зробили. Тільки все-таки я пересунув задалеко. Давайте на серединку пересунули камеру. Ось так. Ставимо ключик. Пам'ятаємо, що він має бути нелінійний. Після чого переходимо в останній кадр. І переносимо нашу камеру кудись сюди і розвертаємо її в потрібне теж положення. Ось так. І ставимо ключик. Вже на цей раз лінійний. Права клавіша і лінійний. І давайте включимо вигляд з камери, повернемось в 0 і подивимося, що у нас вийшло. Ну, теж непогано, але коли ми дивились з камери, мені здається, вийшло у нас трішки краще. Але залишимо так, як є. І тепер в нас з вами вже є два різних секвенса, в яких ми маємо анімацію камери. Давайте створимо третій. 0,3. І продублюємо ще раз камеру. Тому що, крім такого простої анімації камери, як рух трансформ мається на увазі в секвенсорі, в нас є ще, якщо ми зайдемо ось сюди в Cinematic, ми тут бачимо, що в нас є кран і є рейл.
Давайте ми використаємо їх. Обираємо наш Rail, витягуємо його у viewport. З'являється ось така цікава штука. Давайте піднімемо його вище. Це є рельси. І ми можемо ними керувати як сплайном. Тобто тут є сплайн. Ми можемо виділити цей сплайн і посунути далі. Також можемо цей сплайн взяти, теж його посунути далі. Можемо додавати це як гізмо, тобто, бачите, його повертаючи, ми будемо викривляти наш сплайн. Тобто це є такий собі, як робота зі сплайнами в Unreal. Ми можемо додавати додаткові, виділивши крайній сплайн, затиснувши Alt, перетягнувши, ми додаємо ще один. Тобто і можемо вигинати наші сплайни. Ну, давайте ми ще додамо, зробимо круговий рух камери. Ось такий. Тільки цю точку ми розвернемо ось так. Ну, ми створили такий проліт по коридору. Нехай це буде так. Давайте ми виділимо ось цю точку. Ось так. Щоб просто був якийсь такий цікавий рух. І можемо навіть ось цю точку підняти. І ось цю точку підняти вверх. Так, щоб була цікавіша анімація. От в цьому моменті в нас можуть бути проблеми, засильний поворот, але давайте ми якраз розглянемо, як з ними боротися. Дивіться, ми створили Rail. Тепер, що ми можемо ще зробити? Виділяємо нашу третю камеру. Є наш Rail, ми поставимо його... Ага, він є інвертований, ну нічого. Позначимо, що він є на початку. Ось. Ось тут в Rail є current position on Rail, тобто в якій позиції знаходиться ось ця головка Rail. Тобто, як би ми його не розтягнули далеко, який би він довгий не був, ця позиція буде йти від 0 до 1, тобто в нулі він на початку, в одиничці він в кінці. Але так як ми задум наперед створили наш Rail, то ми будемо починати з одинички і йти в 0. Тобто на одиничці він є ось тут в кінці, і плавно, зменшуючи це значення до 0, він буде їхати по Rail. І також є ще галочка Lock Orientation on Rail. Вона буде що робити. Як бачите, зараз у нас Rail повертає, але наша головка на рейлі залишається в певній позиції. Незмінною. Тобто вона їде в тій самій позиції. Тобто інколи це потрібно. І як бачите, навіть при крутому повороті вона все рівно залишається там. Ось. Але ми можемо... Давайте на одиничку поставимо. Є галочка Lock Orientation. Тобто вона буде тоді, ця головка, повертати. Натискаємо. Бачимо, що вона вже розвернулась. І тепер, як ми будемо їхати, вона буде повторювати повороти нашого сплайна. І розвертатись разом із нашими сплайнами. Бачите, вона повертає. І тут завертає вже так дуже сильно. Ось, давайте ми по замовчуванню знімемо. Ставимо на одиничку. І тепер в нас є камера номер 3. Що ми зробимо? Давайте ми будемо нею керувати. Давайте ми зробимо її, наприклад, 30 мм, трішки ширше, і нею залетимо в коридор. І будемо летіти по цьому сплайну, от приблизно з такої позиції. Тільки фокусну відстань поставимо. Якщо ви хочете зробити все в фокусі, потрібно збільшити фокусну відстань до якоїсь великої цифри. І апертуру теж збільшити до 16, тоді точно все в вашій сцені буде в фокусі. Ось, ми обрали позицію нашої камери. Вона є приблизно ось тут. Тепер, що ми робимо? У нас є камера 3 і в нас є Rig Rail. Ми беремо цю камеру, просто перетягуємо на цей Rig Rail, і камера сідає, прив'язується до нього. Але при цьому вона не є причіплена прямо до цієї головки. Вона просто буде за нею слідувати. От дивіться, я, як бачите, рухаю головку, вона собі їде, а камера дивиться прямо. І ми бачимо, що камера рухається і дивиться собі прямо. І, відповідно, якщо ми на рейлі поставимо цю галочку, камера теж розвернеться за ним. Відповідно, вона буде їхати, і вихідне положення її зміниться. Тобто їй треба... Ось по цій осі розвернути по замовчуванню. Ось так. І тоді, коли ми будемо на рейлі їхати, вона буде вже повертатись за головкою рейлу. Це, якщо нам це потрібно, звичайно, ну і розмістити вже по осі на... Камера номер 3. По осі, звичайно, розмістити на потрібне місце. І
управляючи рейлом, наша камера буде повністю повторювати рухи нашої головки. Але це не завжди потрібно, тому давайте на нашому рейлі ми знімемо цю галочку. Нашу камеру ми поставимо потрібне нам положення так, як ми з вами хотіли. І може бути така зв'язка. Дивіться, зараз давайте повернемо наш контент-браузер, відкриємо третій наш секвенс. І виділимо камеру, додамо. І виділимо Rail, теж додамо. Ось, у нас є Rail. По замовчуванню Rail не має ніяких змінних. Тобто в нас є ось камера і є Rail. Для того, щоб додати змінну, ми просто, виділивши Rail, бачимо, що напроти Current Position on Rail є ромбик, натискаємо, відразу з'являється це значення тут. І ми робимо, що на початку нашого секвенса ставимо ключик, вже поставився ключик, значення 1, і в кінці значення 0. І вийде, що при натисканні play наша камера вже поїхала, але вона наразі дивиться просто в одне місце. Нехай так буде. Тепер ми скористаємось тим, що ми розглядали з вами в попередньому уроці. Ми в камері зробимо трекінг. Включимо Enable Look at Tracking, поставимо галочку і оберемо, за чим включити трекінг. Давайте ми додамо якийсь об'єкт, як і минулий раз, це може бути звичайна сфера. Ось така. Зменшимо її. Нехай буде ось така сфера. І наша камера 3 буде дивитись за цією сферою. І тепер повертаємось, натискаємо камеру. І якщо ми натиснемо play, ми бачимо, що камера тепер дивиться постійно за цією сферою. Тепер, що ми можемо додатково зробити? Ми можемо анімувати нашу сферу. Тобто, на початку нашого шляху камери ми обираємо сферу, додаємо її теж до нашого секвенсера. Тут теж з'являється трансформ, ставимо на ньому ключик. І, наприклад, ми хочемо, щоб на середині ця сфера полетіла вверх. І бачите, камера відразу теж дивиться вверх. Створюємо ключик. А в кінці ця сфера поїде ось кудись туди до стіни. І ставимо ключик. І фінальна анімація в нас вийде приблизно ось така. Сфера їде, камера за нею дивиться. Тобто ви можете це все контролювати і продумувати собі як хочете. Ну і пам'ятаєте, що цю сферу пізніше виділивши, ми забираємо з неї галочку Visible, і Cast Shadows, і Visible, і все. Так, Visibility. Visible. Забираємо. І бачимо, що на нашій анімації ми вже ніякої сфери не маємо, а камера за чимось в нас дивиться. Тобто ось такими різними способами ми можемо анімувати з вами як камери, так і об'єкти. Але давайте ще повернемось в наш секвенс і давайте сюди відкриємо третій. І так, щоб бути такими послідовними, ми десь в цьому місці створимо для нього картинку. Ось. Збережемо це все діло. І відкриємо ще раз ось цей другий. І я покажу вам, як ми можемо гарно анімувати наші об'єкти. До прикладу, у нас є ось цей декор. Нам важливо, щоб при анімації певних об'єктів, таких як декор, наш півот був в потрібному місці, тому що я їх всіх закидав за допомогою FBX, і який об'єкт я би в цій сцені не виділив, півот буде в одному місці. Це було зроблено спеціально, але давайте на прикладі ось цього декору я поправлю швиденько його півот. І телефон аналогічно я поправлю півот. Супер. Повертаємось, додаємо ці два об'єкти. Ми можемо виділити їх з шифтом і перетягнути сюди або з аутлайнера, або
натиснути плюс, Add to Sequencer, і тут же є Current Selection, тобто два виділено ектора, натискаємо, вони додались. І дивіться, воно зараз все в переміжку. Внизу є декор, зверху є телефон, десь між цим всім є камера. Ми можемо це все посортувати. Тобто виділяємо наші два об'єкти, от вони є виділені, тиснемо правою клавішою, і тут є Move to Folder. І ми створюємо просто нову папочку і назвемо її, так, вона кудись сховалась. Ось вона є. F2 на клавіатурі дозволяє нам переіменувати. Пишемо, що це є декор. Так буде простіше, тому що тих декорів і анімованих об'єктів може бути у вас дуже багато в певному секвенсері. І просто між ними всіма тут буде така простиня відкриватись дуже-дуже велика. Дуже зручно ховати їх всіх по різних папках. І що ми можемо зробити з вами? Наприклад, в нульовому кадрі ось цей декор буде в нас. Ми відкриємо Transform, ми відкриємо окремо Scale. І що ми зробимо? Ми по цих осях поставимо його масштаб 0. Ось так. Ставимо 0. І він виходить, що він зник. Ставимо ключики. Не забуваємо, ми можемо на загальний Scale поставити ключик. Тоді він відразу на всі три. Бачите, в нас тут є Scale, він має свій ключик і маємо окремо по кожній осі. І, наприклад, на 1,5 секунди орієнтовно ставимо Scale 1. І ставимо ключик загально на всі три. І дивіться, що в нас вийде в результаті. Play. У нас з'явився наш декор. Давайте щось схоже зробимо з нашим телефоном. Тільки на цей раз ми оберемо, наприклад, в цьому кадрі теж телефон вже має з'явитись на цьому місці. Відповідно, ми ставимо ключик на Transform. І тепер ми повертаємось в нульовий кадр і просто цей телефон забираємо кудись. Ось так. Кудись просто відсуваємо в сторону. І ставимо на Transform ключик. І тепер давайте перевіримо, що вийшло. Включаємо нашу камеру. Повертаємось в перший кадр, тиснемо Play і бачимо, тут виросло і прилетів, зупинився телефон. Таким чином ви можете собі поскладати, наприклад, книжки і телефон пізніше прилетить. Як зробити, щоб телефон пізніше прилетів? Давайте я теж продемонструю. Але для цього мені знадобиться теж поправити півот цієї книжки. Окей. І додаємо теж книжку до нашого секвенсера і додамо нашу книжку до нашої папочки декор. Ось. Давайте телефон, ось тут в нас вже прилетів. Відповідно, книжка мусить прилетіти перед телефоном. Тобто десь от в цьому районі. Ну, звичайно, приліт телефону, як би це не звучало, ми можемо, ось дивіться, у нас є телефон, і навпроти нього є ось така сіра лінія. Тобто це загальна анімація його. Тобто все, що відбувається з телефоном, це оця анімація. І ми можемо пересунути цю анімацію, наприклад, в кінець нашого кадру. Відповідно, вийде, що ось так. І тут починає тільки прилітати наш телефон. А можемо цю анімацію пересунути на середину. Відповідно, включаючи play, телефон почне прилітати трішки пізніше. І так само ви собі можете регулювати пізніше, коли ви зробите анімацію, там 2-3 книжки прилітають, і пізніше щось стає наверх, ви собі вже совуючи ось ці такі смужки загальної анімації цього об'єкту, ви можете скоригувати, що за чим прилітає. Давайте ми зробимо, анімуємо нашу книжку. Наприклад, телефон прилітає звітом. Відповідно, десь от в цьому місці перед тим, як телефон приземлиться, ми виділяємо нашу книжку, ставимо ключик на Transform, тобто робимо собі, що тут вона вже має з'явитись. Тепер повертаємось кудись сюди і просто забираємо, нехай вона прилетить просто от звідси. Не забуваємо поставити ключик. Згорнемо, давайте повернемось, включимо вид з камери і подивимося, що в нас вийшло. Можна підрегулювати трішки. Вже книжка чекає. Я би хотів, щоб книжка і телефон майже одночасно, але по черзі. Тобто відкриваємо наш декор, є наша книжка. Давайте ось
Навіть ще можна трішки посунути. Отак буде краще. І в нас вийшла ось така анімація наших книжок. Звичайно, до цього всього ви ще можете додати масштаб, тобто телефон теж може там при польоті збільшуватись, книжка теж може збільшуватись, вона ще може повертатись. Давайте ми це зробимо. Наша книжка, крім просто того, що вона летить, давайте ми її розвернемо. Тобто на початку свого шляху, ось тут, ми книжку просто ще ось так розвернемо і поставимо ключик на трансформ. І давайте подивимося, що вийшло в фіналі. Включаємо нашу камеру, play, і бачимо, що книжка прилітає вже боком, стає на місце і лягає телефон. Ось такими нескладними маніпуляціями ми анімуємо наші об'єкти і камери. В наступному ролику ми відрендеримо наші секвенси окремі і з'єднаємо це все в програмі Adobe Premiere в якийсь фінальний ролик, додамо музику, додамо ефекти, логотипи і отримаємо вже фінальний продукт. З вас лайки. Будь ласка, залишайте під відео коментарі, відео про що зняти наступне, тому що я бачу, що ви дивитесь всі відео, вони вам всі цікаві, але не знаю, які наступні знімати першими, тому чекаю від вас якийсь фідбек і побачимось в наступному.